Ми про сутність поліції, це буде безкінечно до кінця програми. Я коротко, мені шкода, що не відповів. Артем Шевченко не відповів на це питання. Мені теж шкода, що Антін розчарувався, і шкода, що я розчарувався, хоча я брав участь у переатестації поліції, тобто міліції в поліцію, і прекрасно знаю, про що говорю. Скільки людей туди протягнули з ментів, перетворили на поліцейських, потім скільки ще поновилося через суди на посадах, і тому вважати зроблено цю реформу. Окремо це все в деталях розповісти. Артем Шевченко намагався вже захищати честь мундира в цій студії. Це не допомагає. Я не про честь мундира буду говорити. Я буду говорити про іншу річ абсолютно, не про честь мундира. А я хотів би вас за підозру запитати. Пізніше ви вже... Я хочу сказати одне. Я не розчаровуюсь, тому що я не був зачарований з самого початку. І я розумію, що от поліція – це як дитина, так само, як Україна, це моя дитина. Це я, от нова поліція, яка народжувалась, так, вона народжувалася, в тому числі вбираючи кров. Припиніть інфантильне порівняння органів, які мають захищати громадян України з дитиною. Насправді, я розумію, я був би дитиною, коли б розумів, що вона дуже швидко виховається і стане ідеальною, такою, як в Сполучених Штатах.